Дорогі брати і сестри, нехай благодать люблячого триєдиного Господа буде з нами під час проповіді. Нехай Дух Святий нас веде. А Слово Боже наше сьогоднішнє читання із Нового Заповіту. І ми зупинимося в 1 Коринтян 15 на віршах з 19 по 26. Можливо, найважливішим будуть 19 і 20. Уважаємо. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, хто Христові під час Його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує усякий уряд і всяку владу та силу, бо належить Йому царювати, аж доки Він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворога стані, смерть знищиться. Дорогі брати і сестри, дуже гарний текст на похорон, до речі. Я його проповідував, принаймні, пару разів. І, знаєте, перед обличчям смерті наче всі маски спадають. На жаль, у нас 19-й вірш застерігає від того, що люди, які в церкві, які вірують в Христа, які призивають Христа, щоб не надіялись на нього тільки в цьому житті. Ми дуже плотські, ми з тіла і крові, на небесах не бували, і з Біблії тільки знаємо дещо, що там описано. І тому ми схильні не вірити в надприродне. От наша плоть, вона схильна не вірити в надприродне. І коли люди, які в церкві, бувають, або навіть регулярно бувають, і надіються на Христа тільки в цьому житті, це жахливо. Написано «найнещасніші люди у світі». Чому так буває? Ну, певно, тому що ми бачимо те, що бачимо, і люди зазвичай звертаються до Бога також, щоб вирішити поточні якісь проблеми. Матеріальні, проблеми зі здоров'ям. От тепер у нас величезна проблема – війна, яка робить нас біднішими, яка скорочує наше життя і може прервати його в будь-який час. І тому от так от люди моляться, звертаються до Христа, не маючи на увазі найголовніше – вічне життя. На похороні зазвичай оці маски спадають, але знов-таки пастирський досвід і Слово Боже показує, що не все навіть і там буває так, як нам хотілося. Хоча цар Соломон в Екклезіасті що каже? Сьомий розділ, друга половина сьомого вірша, що день смерті людини кращий від дня її вродження. Ну, це можуть зрозуміти християни, особливо в тих церквах, як наша, де ми згадуємо вірних, святих і церковна традиція, згадує, наприклад, апостолів Петра, Павла, чи навіть якісь небіблійних інших, чи Лютера, чи Яна Гуса, саме в ті дні, коли закінчилось їхнє земне життя. І ми, як християни, розуміємо, що народжується дитина, і це приходить в світ дитина гніву. Як би хто що не уявляв собі, не казав про невинність малюків, але коли людина помирає, і вона помирає у вірі, то ми маємо запевнення Слова Божого, запевнення Христа, що той, хто навіть помре, як каже сьогодні наш Господь, неподалік від могили Лазаря, що навіть якщо і помре, то він воскресне і буде жити вічно. А в іншому місці, в того ж Івана, Христос взагалі каже, що віруючий, по суті, і не помирає, а переходить від смерті до життя. Тому з цієї точки зору ми можемо
із Соломоном погодитися. Але ось другий вірш далі пояснює, чому проповідувати на похороні краще, ніж на весіллі. Краще ходити додому жалоби, ніж ходити додому бенкету, бо то кінець кожній людині, і живий те до серця свого бере. Кращий смуток від сміху, бо при обличчі сумнім добре серце. Серце мудрих у домі жалоби, а серце безглуздих у домі веселищ. Ну, справді, от коли люди слухають дуже уважно проповідь, як правило, теж бувають прикрі винятки, але найуважніше люди слухають, коли стоять біля гробу свого знайомого, свого родича на похороні. По-перше, серце розбито втратою ближнього. І по-друге, ми егоїсти, ми люди плотські, і кожен розуміє, що дивлячись в обличчя покійнику, дивиться, наче як у дзеркало, і розуміє, що колись прийде цей невідворотний час. І тому ми задумуємося про вічність, особливо в ці моменти. Але навіть там бувають такі випадки, коли і не дуже слухають, і бувають такі моменти, коли сьогодні послухали, і мало на колінах не стоїть людина, і плаче перед труною матері чи батька віруючого і обіцяє прийти до церкви, а потім телефонуєш через пару днів цій людині, і вона холодно відповідає, що вже не потребує послуг пастиря і церкви. Мені от згадується іще вірш Федора Тютчева. Він такий трошки розбирався в лютеранстві, як ми пам'ятаємо його вірш. «Я, лютеран, люблю богослуження». І також він чому так добре знав лютеранське богослужіння, тому що і перша його дружина, і після її смерті друга дружина були німкенями і лютеранками. І ось відносно молодого Тютчева фрагмент вірша про проповідь лютеранського пастиря, який мене завжди теж так негативно шокував по-своєму. «І над могилою розкритой, в возглаві, где гроб стоїть, учений пастор, сановитий, річ погребальною гласит. Віщає бренність чоловічу, гріхопадіння, кров Христа, і умною, пристойною речью толпа различно занята». Ну, Тютчеву було 30 з невеликим на той момент. Далі він пише про те, яке красиве небо, яка природа, який тут контраст. І я завжди думав про те, що, по-перше, він на цьому похороні був людиною, мабуть, випадковою. І той, хто лежав у труні, не був йому близьким, його він не оплакував. Це не та історія, яку ми прочитали про смерть Лазаря, про сльози Марії, про сльози Марти, про сльози юдеїв і інших, які прийшли підтримати їх, про цю зустріч біля гробу і біля села ще спочатку, про усі сподівання такі розбиті. Тричі сказано, якби Ісус був тут, може б Лазар і не помер. Є різні ситуації на похоронах, різне ставлення до небіжчика. Зрозуміло, коли помирає людина вже стара або після такої важкої, тривалої хвороби, то вже легше, здається, передати в руки Божі людину, яка страждала дуже сильно. Але знов-таки, коли читаємо оцей вірш Тютчева, то бачимо, його холодне сприйняття проповіді лютеранського пастиря. Я не знаю, в кому більша проблема в проповіді пастиря. Я думаю, що він говорив не тільки про гріхопадіння і кров Христа, а якщо ж він говорив про кров Христа, то він говорив і про те, що за гріх заплачено. І, відповідно, він мав говорити і про воскресіння. Але цей великий поет в цей момент свого життя все розцінив, як це умне і пристойне річ, ні болі є.
І коли вже так багато негативних прикладів навколо найкращої нагоди проповідувати біля труни, то ми можемо сказати, що є тільки одна причина, чому люди приходять до Христа, до віри, вірять в викуплення Христом особисте і в майбутнє особисте воскресіння, як і в те історичне воскресіння Христа. Це є одна причина – робота Святого Духа. Нам потрібен Святий Дух як автор нашої віри і той, хто потім її живить словом і таїнством. 19-й вірш наш. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Найнещасніші люди. Знаєте, строго кажучи, оригінальний текст писання має іншу таку конотацію. Я переклав би, як деякі англійські переклади, найжалюгідніші люди у світі. Ну що таке нещасна людина? Нещасна людина, яка в біді, яка в горі. Батька втратив дитину або дружину. Або от взяти такий момент, батько тяжко захворів, родина вся від нього залежить, і він може помре. Нещасна родина. Борги, кредитори описують майно. А що таке жалюгідна людина? Подивимось на цю ж ситуацію із хворобою, на цю ж ситуацію із смертю. Батько все пропив у хаті, діти голодні, сам захворів на цироз. І справді, і нещасна людина, і жалюгідна людина. А ще коли згадати, що цій людині проповідувалося Слово Боже, і вона проходила повз це Слово, то справді можна сказати про нещасну і жалюгідну людину. Ну, можна обійти все не так трагічно, але ось живе людина, у неї в житті все добре, церков багато в Харкові, свідчень багато, хтось із родичів, хтось із друзів також був у церкві, запрошував не раз, і людина проходила повз. Дорогі брати і сестри, у нас зараз дуже гарний час саме для того, щоб більше людей почули Бога. Загроза життю, економічні проблеми, приїжджають наші друзі, наші парафіяни часом із Європи, дивляться на наші ціни, згадують, які там ціни, знають свої пенсії, питають, а як ви тут взагалі живете? Ну, що ж, коли ми потрапляємо в таку складну ситуацію, то у нас якраз більше причин звернутися до Бога, тому що ми не можемо вирішити наші поточні проблеми, наші біди не можемо здолати самі. Згадаємо Лютера, у нас День Реформації наближається, як він їхав, жахлива гроза, буря, поруч блискавка вдарила. Він звертається не стільки до Бога, скільки до Святої Анни, як до покровительки шахтарів, бо батько був у нього шахтарем. І дає обітницю, якщо він виживе, піти служити Богу тільки в монастир, бути ченцем. Молодий перспективний студент, один з найкращих, студент-юрист майбутній, який мав забезпечити життя всієї родини, надія батька. Отак, от як потім батько почув, гнівався дуже, тому що занапастив фінансове своє майбутнє. І потім же ж ми знаємо, дехто трактував і казав, ця обітниця, вона не обов'язкова до виконання, Лютеру казали. Ну, це ти її під тиском певних обставин прийняв. Все прописано там в римо-католицьких оцих праві канонічному, усіх ці обставини. І казали, ну, якщо ти можеш не йти в монастир, а Бог тобі це за гріх не зарахує. Так люди пояснювали. Але Лютер був серйозною людиною, і він не міг зректися того обіту, як і Біблія каже, щоб ми не зрікалися, щоб ми виконували свої обітниці.
Ми знаємо, що із Лютером все було не дуже просто. Будучи в монастирі, він поступово доходить до читання писання, до розуміння писання і насправді дійшов до цього тільки вже викладаючи римлян, псалми і галати, будучи професором богослов'я. І ми знову повертаємося до тої ж самої ідеї, що для того, щоб нам повірити у Воскресіння Христа, для того, щоб нам вірити справді в реального Бога і мати з ним особисті, реальні стосунки, нам потрібен Святий Дух, який він нам і розкриває Біблію, і далі веде нас в житті. І ось наш 20-й вірш показує: «Та нині Христос воскрес із мертвих первісток серед покійних». До речі, попередні вірші довгий час, з самого початку 15-го розділу, показують от саме реальність, історичність Воскресіння Ісуса. І проблема віри у Воскресіння Христа, так само, як і віри у непорочне зачаття Христа, це завжди виклик. Люди схильні ходити до церкви, робити добрі справи, щось робити для Бога, щось робити навіть для інших, навіть гроші жертвувати. Але дуже часто за всіми цими зовнішніми релігійними обрядами, ділами, от не стоїть глибока віра у Воскресіння і в ці чудеса Ісуса, і в непорушність, непомильність Слова Божого. І знов-таки тільки Дух Святий може нас в цьому переконати, і тому нам перебувати треба у Слові постійно і також покріплювати нашу віру у таїнстві і Господній вечері, бути приведеним хрещенням до Бога і також покріплятися у Господній вечері. Коли ми подивимося на перші вірші цього розділу, то Павло каже так, 3-4 вірш. «Я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що він був похований, і що третього дня він воскрес за Писанням». І далі численні історії з'явлення Ісуса Христа своїм учням. Отже, як то утючива брєнність чоловічя, гріхопадіння, і нам потрібна тільки кров Христа. Богу потрібно було пройти через смерть для того, щоб викупити нас від вічного прокляття. І воскреснути для нашого виправдання. Римлян 4:25 так і каже, що Христос помер за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. І коли ми вже в 20-му вірші побачили підсумок Воскресіння Христова, то тут є такий вислів. Він первісток серед покійних. Первісток, перший. Коли ми кажемо на Великдень або в цю великодню пору «Христос воскрес», то ми також пригадуємо і маємо твердо вірити і в своє майбутнє Воскресіння, яке не станеться хіба що тоді, коли Христос прийде другий раз судити цей світ за наше життя. Отже, все ж таки, перше воскресіння у нас вже є, книга «Об'явлення» каже про перше воскресіння, і церква рані завжди вважала це хрещенням, коли Господь помив нас, стара людина померла, і нова людина повстала, навернута Богом. І ось далі 21 і 22 вірші показують необхідність смерті Христа і необхідність воскресіння. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Ну і далі. Кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті Христові під час його приходу. Отже, дорогі брати і сестри, 15 розділ першого послання коринтян. Це взагалі гімн Воскресіння. Це величезний розділ, який має аж 58 віршів, і всі вони частково про смерть, а більше про Воскресіння Ісуса Христа, і про наше Воскресіння, і про певну перемогу Христа над гріхом,
над дияволом і над смертю. Наші вірші більше говорять саме про перемогу над смертю. Сказано, що як ворог останній смерть знищиться. Наприкінці цього ж розділу 54-57 вірші описується наше воскресіння. Коли оце тлінне в нетлінне задягнеться, тобто плоть святих, які померли у вірі, і ми вже згадували Соломона, книгу Екклезіаста, що краще для людини день смерті, ніж день народження. Для віруючої людини так однозначно це краще. І коли оце тлінне в нетлінне задягнеться, оце смертне в безсмертне задягнеться, тоді збудеться слово написано: «Поглинута смерть перемогою». Де смерте твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало ж смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. Ми засуджені законом Божим. Ми не можемо виправдатися власними ділами, ніяким чином перед Богом. Але Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Господь Христом дав нам перемогу. А коли ми згадаємо останній розділ першого послання Івана, то там сказано так, що оце ваша перемога, ваша віра в Ісуса Христа. Отже, браття, слухайте Слово Боже, віруйте Слову Божому і перемагаємо таким чином гріх, смерть і диявола в нашому житті. Якщо ще згадати найостанніший вірш цього розділу, 58-й, тут є у нас велике підбадьорення. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Дуже часто пастирів вітають цими віршами, тому що багато розчарувань в пастирському житті. Слово сіється, а наче і не дуже бачиш і плоди цього. Але так само будь-якому християнину, який свідчить своїм ближнім, можливо, не завжди так успішно, як нам хочеться, своїм друзям, своїм родичам, своїм знайомим, часто і незнайомим, Бог нас підбадьорює, що наша праця, свідчення про прощення гріхів в Ісусі Христі, і про майбутнє воскресіння, і про те, що Бог приготував усім віруючим, хто любить Його, найкращі місця на небесах, ця праця не даремна. Отже, наповнюємося Духом Святим зі Слова Божого і несемо це Євангеліє далі, маючи певність у своєму майбутньому із Христом. На славу Божу. Амінь.